Друзі, зважаючи, яка погода за вікном, легко здогадатись, що ми сьогодні у Львові. Ми приїхали сюди, аби поговорити з українськими волонтерами, які вже не один місяць поспіль привозять автомобілі для Збройних сил України. Звідки брати донати? Які нюанси? Яка специфіка? Про це і буде наша сьогоднішня розмова. Тож, давайте дивитись. Ваш паспорт, ваші права, блядь, не знаю. Коли ви останній раз ходили в туалет? Війна. І ти такий додому. Такої війни не було прям ніколи. О, а що твій Саша не воює? А чого не йде? Я просто кланяюсь українським жінкам. Пацани, дайте будь-яку машину. Не хочу того чути, я не хочу того чути. Вибачте, будь ласка, ми більш так не будемо. Репарації. Енну кількість машин ми фарбували за їжу. Арестович, це ти? Все, Україна, слава Україні. Путін здохне, війна закінчиться. Це літера Z, яка вже майже старається. Це моя особиста мотивація ненавидіти Путіна і всю Росію. Так, як і всі. Ці орки з нашої землі. Я дуже пишаюся, що мої куми суттєво і так серйозно допомагають нашим Збройним силам, але зайдемо трішки здалеку і про все поступово поговоримо. На момент початку війни ви були в Мексиці. І, в принципі, вам нічого не заважало залишитися за кордоном, бути там і відчувати себе, в принципі, в безпеці. Чому ви вирішили повернутися? Ну, нам навіть тоді батьки казали, лишайтесь, нікуди не їдьте. Всі друзі казали, чому ми виїжджаємо, а ви хочете додому. Але це важко пояснити і важко описати ті емоції, які тоді переживав кожен українець. Це повна якась невизначеність. Ти не знаєш, що буде завтра, що відбувається. Ти далеко від дому. Ти не розумієш, що буде з твоїми рідними, з твоїми батьками. І нам хотілося максимально просто підтримати. Хотілося відчувати себе в безпеці, вдома. Але для нас дім – це реально найбезпечніше місце. Для нас це все. І ми навіть не розглядали таких моментів, щоб не повертатися. Ми одразу почали шукати виходи, як допомогти і найближчий рейс, на який ми можемо потрапити. Окей, дивись, Наталі дівчина, вона може туди-сюди безперешкодно виїжджати за кордон. Ти розумів, що ти, якщо заїдеш, ти вже не виїдеш. Ти якось так питання поставив на початку, що вам нічого не мішало. Я такий одразу хотів тебе поробити, ну як не мішає? Ну, типу, ти українець, ти маєш бути тут і боронити свою землю. Дивись, я тобі поясню, чому я так запитую, тому що не ти один, не ви одні опинились за кордоном в цей момент, але ну не так багато людей, які тим паче з іншого континенту шукали всі можливі способи, щоб приїхати в Україну. Навпаки, масово люди виїжджають з України. Ну, дивись, дехто в бейбі-боксах перевдягався в жінок, ховався в бейбі-боксах, платив на кордоні великі суми тільки, щоб виїхати. А ти навпаки, ти за кордоном і ти навпаки їдеш в саме пекло. Перших два дні це взагалі було якесь нерозуміння, що відбувається. Знаєш, це просто сидів на телефоні і от пишу тобі, де ти, що ти, як ти їдеш. І ти хочеш якось всіх скоординувати, допомогти. Потім вже тебе починають заспокоїти, казати, ти робиш класну роботу, інформаційний фронт тримай, тобі не треба приїжджати в Україну, ти можеш просто постити там новини, розказувати, інформувати, все, ти зробив свою місію. І я Наталі зразу ж кажу, ні, ми їдемо додому. Скажіть своє відчуття, коли ти далеко за кордоном і несеться ось весь цей інформаційний потік, ці жахливі новини, як це все сприймати, коли ти там? Вдома значно легше. Ти перебуваєш в своїй точці відліку. Ти не підвішений, ти просто знаєш, що ти тут. Ти можеш допомогти комусь одному знайомому, ти можеш поїхати щось допомогти, комусь щось приготувати, комусь щось відправити. Там ти ніби відірваний від інформаційного поля. Ти не уявляєш, що відчувають на собі українці, бо ти далеко. І нам треба було просто повернутися, щоб відчути оцю єдність. Якщо щось трапляється погане, ти першим ділом такий «мама». І коли сталося щось погане, війна, і ти такий додому. От ти просто нічого не хочеш, ти хочеш додому. А дома ти не знаєш, як буде. І ти готовий, ну, як буде, але це твій дім. Розумієш, ти в один момент просто ось так переосмислюєш все. Все, що в тебе є. Тобі не треба гроші, тобі не треба ніяких сумочок, взагалі ні хрена тобі не треба. Тобі треба просто побути в своїй квартирі, прокинутись там. Не знаю, позвонити батькам, що в них все добре. І в такий момент ти розумієш, що тобі хочеться тільки додому. Ви не боялися якогось осуду аудиторії? Бо вона у вас велика, що вони скажуть, от вони, які негідники, лишились там за кордоном, а ми тут. От. Слухай, воно неслося в перші дні одразу. Тільки коли розпочалась війна, нам почали писати, що ви знали. Ви втекли, ви криси і так далі. Ну, типу, я це сприймав теж як особисту образу, але... Ну, воно якось на рішення вертатись повпливало? Ні. Ось рішення було прийнято одразу,
напевно, що навіть до того, як ми поїхали. Тобто ми розуміли, що якщо починається війна, ми повертаємося одразу додому. Ну, хейт тільки впливав на те, що тобі боляче, бо ти не можеш дійсно бути от вже моментально. Знаєш, якби був телепорт, я би телепортнувся зразу. Ну, насправді, на початку війни просто у всіх був такий дуже емоційно високий накал. В когось там комусь влучило, хтось розлучився з сім'єю, у когось відібрали роботу, хтось залишився без грошей. І треба розуміти, що цей психологічний накал в людях, їм треба було десь виливати свою агресію. Ти мав сказати, ти не сказав, ти мав залишитись, ти поїхав. Це все в свідомості людей. І це в них в голові, тобто і багато дуже агресії було вилито. Чому блогер повинен транслювати щось, а простий ну, громадянин України не може цього транслювати? Тобто це рівні умови. Просто я заходжу на сторінку до людини, в якої жодної згадки про війни нема, про якийсь збір коштів, а вона докоряє чимось там іншому блогеру. Треба завжди починати з себе і... люди не розуміють неймовірну силу Інстаграму. В мене друзі, які мають по 100 там підписників, яких там може 50 переглядів в сторіс. Ну, небагато, дуже небагато. І їм вдавалося за 2 дні купувати машину для ЗСУ. Кожен має просто включити рупор на будь-який ресурс. Якщо в тебе там 10 людей, 100 чи 1000, ти маєш говорити про війну, ти маєш допомагати ЗСУ, ти маєш сприяти тому, щоб Україна перемогла. От переходимо до теми про автівки і про те, як допомагаєте ви. Ви не зразу цим почали займатися. В який момент ви зрозуміли, що це ваша ніша і ви тут можете бути корисні? Коли ми приїхали у Львів, у мене зразу так, що робити, що робити? Хочу робити фізично, не просто робити репостики, а допомогти конкретній людині. Когось там служить батько, брат, тато, ми там допомогли купити якісь тактичні штуки на фронт. Але потім ми зрозуміли, що ми можемо збирати значно більші суми. Наші друзі там привезли машину, ми подивились, блін, прикольно. Ми ж можемо так само долучити більше зусиль. Ми ж можемо ті автівки возити. Насправді ні я, ні Саша взагалі не розбираємося в машинах. Ми повні нулі. Ніколи не були автолюбителями, фанатами і так далі. Але життя навчило зараз. Життя навчило. Коли прийшлось до діла, то можна легко це все опанувати, тільки було б бажання. Ми подивилися, як воно все працює. Перша машина пішла складно. Там ми першу, другу, третю робили разом з друзями-блогерами. Скажімо так, об'єднувалися, вони все організовували, ми там гроші збирали. Кожен був якби на своєму місці. Вже потім, коли стало запитів більше, нам особисто з Сашою почали писати. І воно якось так закрутилось, одна, друга, третя, четверта, а потім вже 10-та, 20-та. І... Так давай скажемо, скільки вже машин ви пригнали? Наталі веде рахунок. Я просто нон-стопно працюю, знаєш, а вона звідти нас. Я не прийде. Знаю, коли вийде це відео, думаю, перелік збільшиться, але на сьогодні 22 машини куплено і вже практично всі передані бійцям. І ще 3 в дорозі з Лондона доїжджає до нас, тобто вже, по суті, 25 буде. Поки вийде відео. Поки вийде відео, буде вже десь 25. Під 30 вже можна. А після перегляду відео, я думаю, що буде 30 точно. Скажи, будь ласка, як зараз, на 4-й місяць війни, коли дуже багато українців не працюють, хто міг щось віддати в плані фінансів, віддав, як продовжувати в цей час збирати донати? У мене теж інколи, ну, якось так опускаються руки, знаєш, ти приходиш, наприклад, після вимученого дня і такий, ну, безсилий. А потім згадуєш, що хлопцям на передовій якось не прикольніше, напевно, ніж мені прийти і чай пити, правильно? Чи лягти в ліжко, а не в окоп. Тому це плюс і натхнення, і зобов'язання перед батьківщиною допомагати. Наталі дуже гарно недавно в сторіс описала, що пий каву, все нормально, ти маєш право пити каву. Але уяви, що ти п'єш її з бійцем Збройних сил. Тому задонать 20-30 гривень якраз в фонд, який хочеш, не обов'язково в наш, якому ти довіряєш. Поїхав в гори, класно, але візьми з собою, наче бійця теж. Заплати за його проїзд 100 гривень. Там, та? Ти купив щось або щось зробив, виділи кошти. Звісно, що, наприклад, якщо брати по машинах, майстри, які ремонтували там перші дні, робили це безоплатно. Зараз їм важче, тому що він може місяць робити, а в нього вдома теж діти, і він приходить, а дружина каже, ти гроші якісь приніс? Він каже, ні, я зробив багато добра. Добром сім'ю не нагодуєш. Ну так, тут теж треба розуміти, що цивільному населенню зараз складно і по роботі,
Але я думаю, що особисті історії бійців, от у нас буде змога сьогодні поспілкуватися одним з них, надихають людей не забувати про війну і допомагати їм. Бо насправді, якби бійці опустили руки, ну тут би вже точно був якийсь русський мір, а це нікому не треба. Ну і треба розуміти, що це війна всього народу. Це не тільки ЗСУ воює. Воюють і прості люди на інформаційному фронті, і волонтери, і там медики. Весь народ, кожен, хто може, чим допомагає. І коли люди про це забудуть, то перемоги нам не бачити. У нас дрелять, якщо що, як ми домовлялись, якщо є обставини, які ми не можемо виправити, дрелять, може бути чудо. От дрелиш ти, ну скинь на ЗСУ. Скинь на ЗСУ. Слухай, скільки був найбільший одноразовий донат? Напевно, вчора я забрав готівкою 2000 євро. Це найбільше було, але це з спільноти, це УКГЦ. З міста Марсель. Просто дівчинка довірила нам кошти, які вони там зібрали. Тобто Українська греко-католицька церква в Марселі зібрала кошти і тобі передали 2000 євро. Так, тому одноразовий, напевно, це від сім'ї, це було 1000 доларів і 1000 злотих. Я скажу, що також 50 тисяч гривень нам задонатив український бренд косметики на початку, як ми також починали. Нам не вистачало на машину, і мені написала наша знайома, сказала, ми з брендом виділяємо відсоток на ЗСУ, ми вам 50 тисяч виділимо. Ну, це круто, це дуже круто, коли не тільки українці по 20, по 30 гривень скидають, але і є бізнеси, які готові долучатися, тому що це значно полегшує допомогу. Але насправді неважливо найбільший донат, а навіть найменший донат вони складають просто мільйони, реально. Ну, це як пост притули про 2 гривні. Так, чесно, з кожного по гривні по 2 і виходить машина. Дивись, я просто чому запитую, ви постійно пишете, винні ще 8 тисяч, винні ще 7 тисяч. Який це принцип? Ви вкидаєте свої бабки і потім намагаєтесь назбирати на цю машину? За цей час це? Волонтерства я вже 3 рази писав розписку, що я позичаю 6 тисяч доларів за машину і обіцяю повернути. Плюс, це що останнє ти розказуєш, що ми винні були 8 тисяч, це волонтер, який в Лондоні купує автомобіль, він просто дав свої гроші. І він відправив машини, під добре слово, що ми йому ці кошти повернемо. Ну, це наш хороший друг, по суті, з яким ми з 14-го року волонтеримо. І він, коли бачить класний варіант, він не чекає, коли ми йому прийшлемо гроші, бо іноді машину класно забирають. А так, щоб вона точно була нашою, він дає свої, купує, і ми вже кажемо, люди, давайте, ми мусимо повернути. Ви зараз щось винні? Винні. Я думаю, ми скоро після цієї програми перекриємо наші борги. Ця телепередача має вас трошки врятувати. Жарти в сторону, люди все ж таки зараз скидають, от коли ви постійно закидаєте там сторіс, даєте посилання на монобанки і так далі. Яка тенденція цих донатів? Ну, людям потрібна емоція. І люди здатні звикати до будь-яких процесів. Так само, як ми звикли до корони, так само і, на жаль, багато хто вже звик до війни. І треба постійно про це нагадувати, що поки ви спите в теплому ліжку, в окопах воїн, отримує поранення, його бомблять. І треба бути активним і постійно підтримувати, бо якщо забудемо ми, забуде весь світ. І щоразу, коли я показую якісь відео, де хлопці на передовій, де їх накрили, де в когось згоріла машина, хтось отримав поранення, людей це трошки збудоражує, і вони починають активніше скидати кошти. Тобто ми вже знаємо і вже вивчили ці такі психологічні важелі, як потрібно достукатись, щоб люди допомагали активніше. І, звичайно, все ще донати йдуть. Ну, дякувати Богу, нормально йдуть. Надіюсь, і не припинять люди. Я не знаю, в якому форматі, але якраз зараз, поки про це зайшла мова, ви можете звернутися і попросити людей донатити. Багато хто думає, що це мають бути якісь великі суми. Не потрібно віддавати всю зарплату, не потрібно віддавати останнє. От справді, ви п'єте каву, ви скиньте там 50 гривень на таку ж каву для солдата, ви їдете на заправку, ви подумаєте, що для воїнів також потрібно пальне. Ваших 100 гривень, ваших 200, навіть ваших 10 гривень зможуть дуже багато вирішити, тому що саме з таких маленьких сум складається щось дуже велике. Ми залишимо всі реквізити внизу, ви зможете залишити свій донат. На нашій сторінці є всі звіти про кожну машину. Якщо їх немає, то я допишу, бо фізично іноді бракує часу.
часу у нас зареєстрований офіційно благодійний фонд. Вся звітність, вона офіційна, йде через бухгалтерію. Ми, по суті, дуже серйозно ставимось до всіх коштів. Ми не викидаємо їх на вітер. Якщо у нас є змога зекономити на курсі валют, ми це робимо. Ми знайшли такі способи, щоб нам було дешевше там купувати валюту. Ми знайшли способи, як дешевші машини приганяти. Ми знайшли СТО, які нам дешевше ремонтують. Якщо треба їм зробити рекламу, то ми робимо рекламу. Якщо нам треба поїхати кудись машину загнати, ми не їдемо на своєму транспорті, ми їдемо на самокаті, щоб зекономити навіть тут. Тобто ми серйозно ставимось до кожної копійки, в чому ви можете бути впевнені, тому що для нас дуже цінно, що люди віддають останні. І коли ми знаємо, що хтось віддав там 10 гривень, а для нього це вже багато, ми не можемо дозволити розкидатися грошима наліво-направо, тому нам ви точно можете довіряти. З якими найбільшими проблемами ви зіштовхнулися ось під час процесу пригону авто, можливо, під час комунікації з бійцями, які отримали? От які є реальні проблеми з цим всім? По факту, кожен автомобіль – це якась окрема історія, яка має купу нюансів. От від моменту оформлення листів, запитів, до того, хто йде до неї дивитися, як її приганяють, які моменти є на кордоні. І цей весь процес, ну він весь потребує якихось тонкощів. Найпоширеніші, мабуть, проблеми – то там відсутність була якась палива, відсутність можливості зробити документи хлопців з передової, скидають мені відео, де горить просто будівля, і кажуть, ну наші печатки і документи всі були там. Mm-hmm. От такі проблеми. Довго можуть лист оформлювати. На митниці нас, бувало, не пропускали. Час, який нам зараз дуже необхідно його зменшувати, він деколи грає найгіршу роль, на мою думку. Типу, затягується якийсь процес. Дуже мало людей ще розуміє, що навіть отаке волонтерство – це теж бюрократія, тому що ми повинні офіційно це робити. Тобто купити десь машину і комусь там за гаражами передати – так не може бути, тому що ми відповідальні за ці кошти, які наш фонд зібрав. І потім до нас прийде СБУ і скаже, а де ви кошти діли? Ми такі, та ми Васі передали машину. Вони такі, де Вася, де документ? Тобто нам потрібно один документ, щоб машина в'їхала в Україну з-за кордону. Документ має бути офіційний, з печаткою, з підписом, з даними водія. Нам потрібен так само документ, коли ми передаємо авто, акт прийому передачі. Нам потрібен офіційний запит, коли до нас люди на початку звертаються. Тобто, як ми можемо розрізнити, коли нам дзвонить боєць, каже, в нас біда, нам треба машину, нас розбомбили, в нас дуже складна ситуація. Як ми можемо знати, що це не шахрай? Ми просимо від нього офіційний запит від частини, де командир ставить свій підпис, дає печатка, дає порядковий номер, в якій вони геолокації, які завдання виконують. І, власне, по цьому ми можемо точно знати, що це якби справжній боєць, справжня проблема, і можемо допомагати. Тільки все робиться так. І от, власне, через ці всі документальні штуки іноді трапляються затримки. Тобто, давайте зафіксуємо. Найбільші трабли – це бюрократична хєрь всяка. Я зараз є посередником між цивільним життям і військовим. Тому що, наприклад, прийшов запит в чувака. Ну, в нього лежать його побратими збоку. А я йому кажу, знаєш, там свята були, трійця, і майстри не зробили тобі машину, треба почекати трошки довше. Ну, уявляєш, як типу, я маю це донести правильно, і як я маю скомунікувати, і майстрам теж доносити, які, в яких теж ну, вдома діти, їм треба ну, і відпочити, перезавантажитись, ми ж не роботи всі. Оце теж важкий момент. Ну і також автівки. Ви ж розумієте, що ніхто машини не везе. Ніхто не везе. Ну, машини вони приїжджають да. Такі трішки потрьопані. Ми намагаємося обирати такі в класному стані, але ніхто не може дати 100% гарантії. Це машина. Вона ламається. Техніка, людський фактор. Бюрократія. Бюрократія. От і всі труднощі. От суміш де з самими бійцями, хоч колись були якісь такі, ну скажімо так, не конфліктні ситуації, а можливо, якісь непорозуміння, можливо, вони чекали від вас краще. Машини, можливо, чи висували вони претензії, чи це завжди тільки вдячність, тільки позитив з їхнього боку? Ну, навіть якщо були якісь нюанси, то воно потім переростало в таку велику любов. Всюди є людський фактор. Можливо, хтось і очікує щось більше. Ну, найчастіше це просто вони дякують за те, що дякують за те, що навіть є. Ну, є різні бійці. Мені один пише, я спілкуюсь з одним бійцем, кажу, слухайте, в нас праворульна машина, вам підходить? І мені каже, ні, ми б хотіли тільки ліворульну. Окей, я цей лист відкладаю, написав на ньому ліворульний тільки потрібно, правий не підходить. Дзвоню до іншого, який в черзі, кажу, слухайте, але в нас така ситуація, в нас правий руль. Він каже, та хоч посередині, пацани, дайте будь-яку машину, в нас війна. Я такий розумію, оцей воює, розумієш? Ну,
Правий руль навіть краще, кажуть, водій буде тішитися. Я кажу, чого? Ну, бо снайпер не по ньому буде стріляти. Це вже військовий гумор пішов. Я вже... А що розповідають військові? Ви ж передаєте постійно, постійно контактуєтесь? Да, складна ситуація. Ми дуже часто такі ставимо питання, які, напевно, цікавлять кожного українця. Ну, скільки ще? Чи довго? Яка ситуація? Чи нам правду говорять в новинах? І насправді, от скільки було бійців, кожен говорить різне. Тому що ти розумієш, що наскільки в нас по-різному так само все сприймається, так і там все залежить від командира, від дислокації. На якійсь території все складніше, на якійсь простіше. Ти сказав про чергу. От я якраз хотів запитати, як ви вирішуєте, кому віддати тачку? Бо запитів явно більше, ніж доступних авто. Тобто це суто по строгій черзі. В плані того, хто коли звернувся, так, ти записав, і по тій же черзі йдеш. По черзі ну, і запитів. По канцелярській роботі в тебе завжди є вихідний номер листа. Ну, зазвичай, можуть не писати бійці, але я ж бачу, коли він до мене поступив. І я їх складаю. Плюс є ще три поділи на групи. Є пікапи, буси і, грубо кажучи, мінівени. Або там, ну, джипи, грубо кажучи. Ну, бо для різних задач. Так, і от, наприклад, є гарна нагода взяти там пікап. Я беру стопку з пікапів, хоча мінівен можуть вже довше чекати. Mm-hmm. Ну, я ще по такому займаюся. Плюс от бач, як я розказав варіант, що я передзвонив, запитав, де ви, уточнив. Йду так поступово. Якщо вони кажуть, місяць, скоро ми виїжджаємо, я, на жаль, такий лист ставлю під низ. Тому що в мене наступний запит, де чуваки кажуть, та, хлопці, та от все горить, я горю, нема чого чекати, розумієш? Ті, що місяць, ну вибачте, почекайте. Окей, чому одні просять фарбувати авто, інші не просять? В чому тут? До нас зверталось дуже багато різних підрозділів. От, до прикладу, ми вже із розвідкою кілька разів контактували і передавали їм автомобілі. І дуже часто є такі бригади, яким не можна взагалі світитися, що вони військові. Вони десь там їздять в розвідку, і вони хочуть замаскуватись під цивільних. І кажуть, що іноді їм підходить навіть така дамська машина, вона може бути біла, синя, чорна. І їм окей, вони там на них возять якісь знаряди, вони якісь секретні операції, для того, щоб вони не виглядали як військові. А деякі, які реально от в боях десь стоять в полі, їм треба максимально замаскувати машину під їхнє... А більше того, скажу, що, мабуть, пройде зима, і ми будемо фарбувати в біле, тому що сніг буде, і так будуть маскуватися. Ну, надіємося, тобто, що війна закінчиться до зими. Це реально від запиту частини, залежно, які в них бойові завдання є. Хтось маскується під цивільних, заїжджає в тил, і їм не треба дуже виділятися, а хтось в лісах ховається, і воно тоді все зливається, не відблискує. Ми як передавали машину, то навіть хлопці потім скидали відеозвіт, де вони самі заклеювали там фари, всі блискучі елементи. На початку війни казали, просто давайте вже, нема часу навіть фарбувати, навіть один день, нема часу чекати. Зараз вже така фаза війни перейшла, що всі розуміють, що це надовго, спокійніше. Зробіть, бо в нас там деталей нема, бо раніше такого не було. Везіть хоч щось, везіть, ми тут самі зробимо, скотчем заліпимо, трубку якусь запхаємо. Зараз вони вже мають час, в принципі, почекати на якийсь ремонт, на фарбування, бо там немає деталей, там немає на це часу. Ті машини, які ви вже бачили сьогодні в кадрі, фарбувалися тут, фарбувалися ось цими чуваками. Рома, Ростик, привіт, радий привіт, бачити. Привіт. Слухайте, до 24 лютого ти весільний ведучий, радіоведучий, ти фотографуєш, і після 24 лютого ви ось тут, це ваше нове місце роботи таке. І ви робите дуже багато для нашої країни. Як ця трансформація відбулася? Розкажіть. Почалась війна, і я пам'ятаю, як ми довго пробували. То ми розгружали, то ми якусь їжу, да, ми волонтерили, їжу возили. Але ти розумієш, що типу, ну, не твоє. Коли дзвонять, там, треба трьох людей розгрузити гуманітарку, ти приїжджаєш, а вже 40 стоїть в черзі, а ти проїхав 15 кілометрів, щоб помогти. І ми прям такі, блін, ну де себе знайти, де себе знайти? Є така фарба, називається PF-115 Емаль. Це от якщо ти... Мені це ніхуя не сказало. В школі, в спортивному залі, знаєш, що та зелена підлога? Та, оце вона. Та, от так, дякую, чи не в школі клас. Блять, PF-115, ти в сраку, блять. Я ж гарно хотів преподнести, але там історія в чому була, що ти коли от йшов на канікули, то тою емалью фарбували підлогу в класі. Оце була та емаль. І тої емаль, яка коштувала там якісь копійки, бо ну, ми розуміли, що це має бути максимально швидко, дешево і ну, відповідати задачам, там, хаки. І ми її купили, ми чисто випадково знайшли це місце. У мене є компресор, який був у мене в гаражі на той момент. А Ростик мені на день народження чи на Романа подарив пульверизатор для фарбування. Я думаю, ну все, є комплект мінімальний, зараз будемо щось думати. А тут є камера з нормальною витяжкою, пульверизатор з нормальним тиском компресора. І ми думаємо, а давай. І перших, ми рахували, до речі, вчора, перших 30
29 машин ми фарбували, власне, тут. Абсолютно, от ці всі машини йшли, власне, одній частині, в один підрозділ. І ми це робили просто, от, тому що ну, не знали, як це сказати іншим, що ми теж можемо це робити. Тобто ми на даний момент деколи в день можемо пофарбувати 4, 5, 6 машин. Тобто все залежить від їхньої величини. Був рекорд, там, 10 машин за... Був рекорд 10 машин за один день. Ну, тобто, дивись, навіть не за один день. Це було рівно з 12-ї години дня до 9-ї вечора. От за 9 годин. За 9 годин. 10 машин за 9 годин. 10 за день. Скільки загалом тачок ви вже пофарбували? В Романа просто є від певної дати, типу, вже прямо... Записані. Кожна, хто привіз, яка машина, що туди... І? Але от було спочатку. Ну, що ти хочеш так зразу? Я хочу зразу. Ну. І ми перерахували ті всі попередні. От, власне, ми вчили по фотографіях, ми розуміємо, що ми могли щось забути, але от на сьогоднішній день, от з тими, що ми сьогодні перефарбуємо, то... Без швидких. Ні, швидким. Без швидких. Та пофіг, всі тачки. Скільки? 135 або 6. Ну, 135 або 136 машин. Ці люди пофарбували 136 машин для Збройних сил України. Тому ми сьогодні показуємо не тільки тих, хто привозить автомобілі, ми показуємо тих, хто ще й надає їм ось цього красивого мілітарі кольору. Взагалі хейт летить зараз, чи трішки це все градус спав? І вже нормально люди ставляться. Всі бачать, що ми присвячимо цьому майже весь свій час. І отаке повідомлення постійно: «О, а що твій Саша не воює? А чого не йде?» І ти в той момент думаєш: «Камон, мені жодного разу жоден боєць таке не сказав, мені жодного разу жоден волонтер таке не сказав». Завжди всі розуміють, що кожен має свій фронт, що кожен допомагає там, де може найбільше це допомогти. Але насправді, що дуже шкода, така в нас тенденція в суспільстві, що дуже багато людей сприймає піти на фронт як якесь покарання. От ти комусь не подобаєшся, о, йди на фронт, тебе там перевчать. Але ж це насправді взагалі неправильний наратив, тому що у нас зараз воюють і відстоюють нашу свободу найкращі хлопці, герої. І це не виправна колонія, це не школа, якась перерахування. Іде на фронт, то це ж не є виправна колонія. Це ображає наших військових, наших героїв. Тому взагалі не можна таке нікому писати. Так, я побачив у вас вдома цілу купу всяких артефактів. Зараз ми їх покажемо. Значить, найбільший це оце от стугна. Знайомтеся, це стугна. Це стугна. Це такий протиракетний, протитанковий, скажімо так, ракетний комплекс. І саме оця штука допомогла на Ізюмському напрямку замочити рашистський танк. Це що, давай розказуй. Це каска окупанта. Як ви зрозуміли, якщо в мене в руках його каска, то окупанта вже більше нема. Це літера Z, яка вже майже стирається, так як і всі орки з нашої землі. Так, а ось це. Сашка, ось це. Я от покажу на камеру. Це шматок сушки. Сушка – це літак Су. Так, грубо кажучи, з Російської Федерації вилетіло таке маленьке чмо, яке обстрілювало позиції і військових, бомбило, ну, грубо кажучи, бомбило. І наші військові його підбили і уламок передали нам. Так, тепер розкажіть, що з цим всім? З цим, з каскою? Що ви плануєте робити? Ми ще чекаємо, сухпайок нам передадуть, сухпайок поставлю окупантів. Да. Ми плануємо запустити благодійний такий розіграш, благодійну лотерею, де кожен зможе залишити донат на машинки для Збройних сил України. І, по суті, серед цих людей, які внесуть якусь свою маленьку частинку, ми розіграємо ці всі артефакти. Ще додамо пару лотів, декілька таких футболки з принтами «Україна». Такі більш позитивні, бо, можливо, каску орка не всі захочуть. Я тільки хотів сказати, уявляєш, виграв каску орка, ставиш в хаті і до тебе у віснах являється то падло. Ну, просто я хочу, щоб аукціон добре йшов і люди більше донатили. Але мушу сказати, що Наталі жах якісь снилися перші дні, як каска прийшла. Вже не сняться, ми поставили свічку в церкві, щоб так, до речі, не приходило до речі. І вже не приходило. Ну, значить, тоді, будь ласка, до каски має свічка йти в додаток. Дивись, я думаю, що каска і стугна, вони підуть за найбільші донати і люди зможуть вибрати. Тобто... Є насправді дуже багато таких шанувальників і поціновувачів таких трофеїв, які от справді за цим полюють. І плюс треба розуміти, що років через 10, через 20 воно матиме величезну цінність. Юра Рихлик до 24 лютого. Це радіоведучий, це івент-ведучий, це починаючий ютубер. І Юра Рихлик після 24 лютого – це чувак,
який один з найпомітніших волонтерів, ну, принаймні для мене, на заході, на заході країни. Ні, ну, добре, що не на західній Україні. Так, на Слава Богу, що нормальна людина до мене. Нормальний інтер'єр. Як відбулася ця трансформація, розкажи в двох словах. Дивись, в першу чергу, ти, якщо регалії мої давав, я автомобільний журналіст. Так, це, до речі, типу, основа, тому що я професійно займаюся автомобілями. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я вже навчений. Чим займатися? Я в медицині не шарю, в броніках не шарю. І я дуже не люблю, коли люди займаються, знаєш, типу, не професіонали, типу, не займаються тим. Я дивлюся, хто зараз займається автомобілями, а це моя тематика. І типу, алло, Юра, отака машина, ми хочемо гнати, а я розумію, що це, ну, просто машина ні о чом. Але вони женуть таке. І, власне, в мене не було варіантів. Я такий, чим займатися під час війни? Треба постачати машини збройним силам. Ну, ти прям включився 20... з першого дня, фактично, з другого. Там, дивись, найсмішніше, знаєш що? Я 24 лютого пів сьомої ранку купив машину. Прям собі. Та. Сталося так, що я, знаєш, цей автомобільний журналіст без машини. Ми продали з дружиною автомобіль, в мене були тестові, я знімав їх на свій YouTube. І потім 24-те ми прокинулися, власне, від вибухів у Києві, і машини нема. Я просто подзвонив знайомим, які торгують беушними автомобілями, кажу, хоч щось. І пів сьомої ранку я купив автомобіль. І 25-го ввечері я вже сидів в Львівській міській раді, ми вже з волонтерами вже там обговорювали. І відповідно там за день-два я вже почав шукати автомобіль. Давай коротко, ти взагалі вірив, що ця війна розпочнеться? Ні, в такому масштабі ні. Я йшов, от пам'ятаю, за тим автомобілем пів сьомої ранку. Мені там треба було 2 кілометри по Києву пройти. Вже вбігають жінки з дітьми з валізами, всі плачуть ще. А я йду і такий. Я йду тачку купувати. Ні, я йду такий, та ні. Знаєш, це як в фільмі, коли в тебе тунельний зір такий, і ти йдеш, і такий, ні. Скільки тачок ти вже пригнав? У нас вночі був сьогодні, до речі, міні-ювілейчик, кордон Закарпатської митниці. У нас також, знаєш, ми тягаємо звідки можемо, 30-й автомобіль перетнув. Тобто 30-й? 30 машин, так. Але я говорю про машини, які я купив за донати своїх підписників. Ну, я тобто розумію, в загальному, так. Типу, мої хлопці, особливо дівчата, мої зозульки, перегнали через кордон вже більше 100 автомобілів. Але 30 – це ті, які я купив за донати своїх підписників. Про Зозулюк розкажи, що це за така команда дівчонок в тебе смілили? Дивись, ну ми розуміємо, що виїзд за кордон був закритий для чоловіків, і в мене було два варіанти. Ну він не залишається закритий. Так, і в мене було тоді два варіанти. Або домовлятися з мужиками 60+, щоб вони ганяли мені машини, або дівчата. Я зрозумів, що мужики 60+, з ними важко. Комунікація, Google Maps, навігація. Ну, а на кордоні, ми ж спочатку, то зараз ми вже знаємо схему, ми маємо листи від військових частин, ми в секунду проїжджаємо кордон. Тоді це було просто нереально. Я зрозумів, що треба з дівчат. Я зібрав таку групу, спочатку це було 2-3 дівчини, щоб ти зрозумів, в мене є така в Телеграмі група, яка називається «Зозульки». Там зараз більше 20 дівчат, які готові в будь-який момент поїхати за кордон і привезти автомобіль. А «Зозульки», тому що «Зозуля», знаєш, бере яйце з одного гнізда, перетаскує в інше. І в мене є такий загін швидкого реагування «Зозульки», які допомагають цій країні. Я просто кланяюсь українським жінкам. Як вони вміють кордон проїжджати? Ми б з тобою того ніколи не зробили. Знаєш, там, слухай, вони покліпали там. Знаєш, там пару варіантів. Типу, якщо є проблеми з митниками, там, з польським ще, спочатку можна просити, ну, спочатку можна кліпати очима, типу, загравати, далі просити плакати, а на криняк просто істерика і кричати на них. І в них є оці всі моменти, вони психологиня, знаєш, типу, і вони шикарно це роблять. Тобто вони по сей день, от від тих перших днів. Так, оцю машину буквально в суботу, 3 дні назад, привезла одна із Зодолі. Клас, дівчонки, вони шикарні, вони просто шикарні. Тим не менше, пройшло трохи часу і знайшлися варіанти, як чоловікам-волонтерам можна перетинати кордон. Ти особисто так. Кілька разів їздив, показував, так, висвітлював. В мене був виїзд, я 2 місяці був виїзний. Я за цей період, насправді, виїхав з країни десь разів 5 всього, і, власне, за машинами. Я, якби, ну, не зловживав тим, і, власне, зробили мені добрі люди вистійки через те, що бачили, чим я займаюся. Мені набагато легше звітом логістику було робити. Розкажи ось про митницю. Чи були якісь моменти, що треба було комусь підмазувати, добазарюватись, домовлятися? От які приколи дивись, тут були? Я коли вперше сам віз машину, це вже десь там півтора місяця була повномасштабна війна, і я не знаю, як то. Хоча мої дівчата вже ганяли, вже все. Я дуже переживав. Поляки ще плюс-мінус, хоча вони були в той час, ще не було нульового розмитнення, і вони були добрі до нас. А український кордон я в житті не бачив таким крутим. Тобто вони такі, машина на ЗСУ, я кажу, так, будь ласка, приїжджайте туди. Я кажу, я вперше, я не знаю що, вам все підкажуть. Отам відксерте, там підпишіть, там напишіть декларацію, будь ласка, можете їхати. Настільки
вони розуміли просто, розумієш, це ті самі українці. От ми зараз, до речі, для одних із митників пригнали так само машину, тому що їх забрали з поста і відправили на схід воювати. І ми також їм допомагаємо. А вони допомагали нам, і це було шикарно просто. Ну, тобто, якихось глобальних взагалі без корупції на українському кордоні взагалі не було проблем за оці 3 місяці. Взагалі, тобто вони допомагали, бо вони розуміли, у нас кожна машина заїжджає лише під листи від військової частини. Ми не розмитуємо жодну машину. Це лише як гуманітарна допомога. І для мене це було принципово, тому що потім дзвонили там: ми волонтери, дайте нам, привезіть на машину. От, але так як ми волонтери, то поставте їх на номера, і ми будемо їздити. Я кажу, зрозумійте, війна завершиться, хтось буде їздити і буде це як свій автомобіль. Тому ці машини, які під ВВЧ завезені, вони можуть бути лише на чорних номерах і лише на балансі військової частини. Слухай, поясни тоді мені, будь ласка, ось цей закон, який хочуть прийняти знову про поновлення мита, да, йдуть розмови. Він на вас ніяк не вплине? Абсолютно. Тобто, тоді в чому був прикол вводити цей закон про відміну мита? І прям, зараз купа людей тупо ганяють прям, тачки. Прям, знаєш, супервелика така проблемна питання. Типу, для чого? Офіційно це, типу, запустити економіку, люди ж можуть щось перевозити, торгувати, ще. Насправді почали вести просто шрот. Почали вести автомобілі за 1000, 2, 3 євро. Оце, що кажуть, там Бентлі везуть ще щось, їх там 3-5. А везуть просто відра. Європейці з задоволенням віддають, тому що їм треба ці відра потім утилізовувати і платити податок. Це ще дорожче. Так, це дорожче. Вони віддають нашим, наші везуть, і тут тими відрами катаються. Вони проживуть 1-2 роки ті відра. І помруть. У нас і так купа металу від рашистів приїхала. Я не знаю, які там слова можна вживати, щоб Ютуб не забанив, знаєш, від орків чи ще від кого. І в нас купа металолому. Тепер зараз купа металолому з європейських машин завезені. Нам треба терміново великий металургійний завод новий. Просто переплавляти і запускати українське виробництво автомобілів. Тобто, в я принципі, прям дуже хочу цього. В принципі, якщо введуть зараз знову в мито, це навіть ліпше. Абсолютно, тому що черг на кордоні буде менше, і поляки будуть набагато спокійніші, бо почали... Бо їх це підхарює. Підхарює, тому що, ребятки, Польща допомагає з першого дня, причому офігенно допомагає. Ну, Польща прям всі свої сили. Анджей Дуда їздить до Зеленського, всі діла. І тут ви їздите і собі купуєте машини, розумієш? Причому, ладно, якщо ви купуєте собі, один. Тобто, Серега поїхав, взяв свою машину на сім'ю. Це абсолютно нормально. Це круто. Ти зекономив трошки на миті, це твоя сімейна машина. Але ж возять машини на продаж, розумієш? Це зовсім інше. Це вже бережництво під час війни. І поляки кажуть, ми вам допомагаємо, а ви собі заробляєте, ну, типа, вибачте. І зараз поляки дуже злі. От останні рази, коли я їздив, якби поляки, польські прикордонники, митники злі. Ну, на наші машини для ЗСУ, тобто вони розуміють, для чого, хоча також вже бувають варіанти. Тому я за відміну. 4 місяці. Угу. Народ багато хто не працює, багато в кого банально закінчуються гроші. Як продовжувати збирати донати? Наскільки ускладнився цей процес? У мене от зараз такий пік цього питання. Типу, я коли почав, я написав пост у Фейсбуці, в Інстаграмі, знаєш, а я людина не супер, ну, медійна, 15 тисяч підписників. І в мене за добу було 500 000 гривень. За добу на рахунку було 500 тисяч гривень. Я такий, типу, а я такий написав, хочу купити 10 машин. Ну так, знаєш, типу, думаю, куплю 1-2, але хочу 10. 500 000 гривень. На той час це було там реально там 3 машини, 4. Зараз вже 500 000 гривень – це 1,5 машини, так. Тому що ціни в Європі піднялися дуже сильно. І я такий, ого, ніфіга собі. І це, власне, ну, типу, люди мене знають, люди мені довіряють, і нехай їх мала кількість тих моїх підписників, але вони, типу, взяли і активізувалися. Але зараз просто з кожним днем, з кожним постом, ти пишеш пост, ребятки, от цю машину ми на Азов збирали гроші, вона відправляється до них. І це, знаєш, типу, 10 тисяч за добу, 20 тисяч за добу, ти розумієш, що машина коштує 300-400 тисяч, і такий, блін, от просто, от, типу, вже. І що робити далі, я поки що не знаю. Ти можеш, до речі, от на ту камеру попросити трохи народ долучитися. Дивіться, в описі до цього відео буде посилання там на що, на Ютуб, в Інстаграмі, і там все розписано, чим ми займаємося. Дивіться, війна не завершилась, це, я думаю, всі усвідомлюють, але треба все-таки нагадати. Друге, допомагати ЗСУ зараз треба ще більше. І знаєш, після того, як там звільнили Київ, Київську область, і перемістилася на схід війна, і от трошки затихло. Але там насправді повний піздець твориться. Давай будемо чесними, тому треба допомагати хлопцям. Машини – це розхідний матеріал. Знаєш, я ніколи не думав, що такі, он ми 30 машин. Скільки з них, з тих 30, які ще ми їздить. Привезли живі? Ну, трошки більше десятка. Тут з тим, з ким я ще досі тримаю зв'язок. Тому якби треба хлопчикам і дівчаткам допомагати, бо вони допомагають нам з вами прокидатися і пити каву. До речі, пити каву. У мене є з собою кава. Давай зробимо, давай. І потім продовжимо. Давай, клас. Юра – це той чувак, у якого в машині, як правило, є все. Завжди, слухай. І гриль, ну гриля, напевно, зараз немає. Не повіриш, він в іншій машині.
Але є. Але, в принципі, у Юрчика є все. Так, і машинка, до речі, ось я тобі зроблю комплімент. Ну, я не знаю, комплімент, не комплімент, просто зафіксую той факт, що машина ця, вона не якась там рухлядь. Це реально класний пікап. Якого це року? Це 2008 рік, якби. 2008 рік. Класно, ну, реально в класному стані. Я не то, щоб розбираюся, але чисто візуально виглядає така, знаєш. Дивись, для мене, власне, це важливо було, тому що я міг провести не 30 автомобілів, а десь вже більше 50-ти. Якогось дешевшого класу, середнього класу. Але я почав збирати саме спочатку машини для снайперів, для розвідки, для контррозвідки, для спецури. Там, де хлопці їздять просто, знаєш, типу, якщо та машина стане, 4 члени екіпажу просто загинуть. Я собі не міг цього дозволити. Тому, ну, типу, та, ти відчуваєш відповідальність. Та, тому одразу економити, власне, на машині краще купити одну, а не три. Але одну дуже круту. Це прям це святе. Просто запам'ятайте, не купляйте фігню, будь ласка. Порадьте з тим, хто шарить. Не купуйте просто якісь моноприводні машини. Не купуйте старі якісь розвалюхи, навіть якщо воно така велика, знаєш, круто виглядає, а там рами нема просто. А потім там вони два рази отак по грубках якби проїдуться, рама ламається, машина залишається там. Все. І ваші там навіть 3000 баксів просто лишаються. І життя людей. Дивись, типу, дякувати треба всім, крім Шольца. Макрона і цього прем'єр-міністра Італії. Ніхто його не пам'ятає. Знаєш, типа, в Україну приїхали троє. Шольц, Макрон, ну і той. І італієць, Макрон. Драгі. Поки кава готується, розкажи, будь ласка, от від моменту, як зібрали донати, є бабки на тачку, як цей процес виглядає далі? Тут важливо зібрати людей, знаєш, з якими ти працюєш. Тобто в мене є в Польщі конкретно хлопці, які шукають мені машини. Але вони не сидять в Польщі, бо ми в Польщі вже всю скупили. Реально пікапів добрих в Польщі немає. Або дуже дурні і дорогі ціни. І вони їздять: Швеція, Норвегія, Швейцарія, Бельгія, Австрія. Вони шукають там автомобілі, купують, приганяють до Польщі, до Перемишля. Відповідно, ми розраховуємося ті автомобілі, робимо листи від військових частин, і мої зозульки там, або я, коли виїзний, виїжджаю, забираю. Тоді ми привозимо їх сюди, і є два етапи: це сервіс і фарбування. Якби фарбування, я думаю, тобі, Ромчик, ще розкажу, тому що я прям супер задоволений. Колір не завжди мілітарі. У нас була дівчинка-айтішниця, яка робила, готувала машину своєму чоловіку. Він, наскільки розумію, бо коханому, і вона йому запит. Машинку має бути не видно вночі, але непомітно вдень. Чекай, не видно вночі і непомітно вдень. Окей, і як ви вийшли з цієї ситуації? В результаті автомобіль це. Вона така чорно-біла напополам була? Ні, дивись, там історія в чому була. Вона мала бути цивільною, тобто вона мала зливатися з цивільними автомобілями вдень, тобто не бути жорстким мілітарі. І мати непомітний колір вночі. Відповідно, ми розробили всякими хімічними експериментами, дослідили, що це буде колір сірий такий, сірий асфальт. Ну, мокрий асфальт, не знаю. Це навіть не мокрий асфальт, це такий, якщо в Шкод є модний, ну, такий от глиняно-сірий. Так, ну, такий темно-сірий. Ну, ми можемо потім тут вставити і в нас є фотографія. Так. І, власне, що машина, ми заклеювали всі шильдики, всі от надписи, всі пластикові елементи повністю. Тобто машина виглядала, як ніби з заводу, але вночі її за рахунок кольору не було видно. І вона була така півматова. На яких умовах ви це все робите? Тому що ясно, Рихлик, Куровський, вони збирають донати і за ці донати купують машини. Ви на яких умовах фарбуєте? Дивись, перших 30 енну кількість машин ми фарбували за їжу. Ну, тобто нам хтось привозив хот-доги, там хтось купував матеріали і так далі. Ми робимо це фактично по собівартості фарби, плюс, ну, ми, якщо умовно, то ми перекриваємо витрати на пальне, їжу якусь і там, ну, не всі комунальні, ну, умовно. Єдине, що Рома, ну, їхати сюди пару кілометрів, а мені сюди їхати 20 кілометрів, тому коли він говорить, перекриває пальне і їжу, то мене перекриває просто пальне. Це все рівно на благодійних засадах. Ну, дивися, я не скажу, що ми прям, ну, що ми нічого не заробляємо. Ну, тобто, це є маленький відсоток, який дійсно йде там, ну, за який ми перекриваємо, за який ми живемо. Ну, тобто, щоб не робити це в мінус. Мінус. Ну, свої кошти ми, ясно, що давно закінчилися, але ми почали розуміти, що ми мусимо перекривати. Для того, щоб це робити, ми мусимо щось заробляти, щоб це ж знову ж таки комусь було робити. Давайте так. Ви відчуваєте себе, от в процесі, коли ви це робите, ви відчуваєте, що ви корисні державі, що ви робите важливу справу? Є всередині відчуття, що я потрібен і я тут і зараз на своєму місці? Є дуже цікава штука. Багато, ну, я не буду називати людей, але є люди, які, що Ростика, що мене запитували, чому ви так дешево це робите? Я кажу, хлопці, ми не маляри. Ми наближаємо перемогу таким способом. Ми, це єдине, що ми можемо зробити для того, щоб Україна швидше перемогла. На
рахунок того, чи ми відчуваємо, ну я думаю, що відчуваємо, тому що ми витрачаємо 95% свого часу. Я просипаюся в 7:30, щоб бути вже тут в 9 ранку на місці. Тобто я просипаюся, жінка мене не бачить з дитиною, і я приїжджаю деколи в 2-3 ночі звідси додому, де жінка вже спить з дитиною і знову мене не бачить. Тобто я весь, можна сказати, свій вільний час приділяю тій справі. Ми взагалі більше неділь працювали, ніж більше ніж неділь не працювали. Тому, що... Ну дивись, є причинно-наслідковий зв'язок. Тобто якщо ці машини будуть непомальовані, ну, більше вірогідність того, що вони будуть знищені ворогами, відповідно... Ну і дай Бог, щоб тільки машини. Ну і дай Бог, щоб тільки машини. Є цікава історія про це. Ми на початку десь одна з перших машин, ми фарбували розвідникам, і хлопці розказували, що вони, каже, вони зупинилися в лісі, ну, вийти по нужді, вийти, так би мовити, в бральню. Кажи, є, це ютуб, посяти вийшли, вийшли. Але машина вже була не перший день там. Тобто вони вже від'їздили десь 3 місяці, три тижні на ній. Вона вже трошки припелючилась, типу, за рахунок нашої крафтової матової фарби. Вийшли ж пацани посяти, повертають голову, машини немає. Добре, що була сигналізація, і вони могли пікнути і блимнули десь. Тобто вони її не побачили, розумієш? Вона запелючена. Ця фарба, от коли настає десь от сутінки, вона настільки поглинає в себе світло, все, от її не видно. Просто стоїть якийсь чорний кусочок, типу, і... А те, що було якраз, ну, болото, це десь березень місяць був перші машини, то хлопці кажуть, ми просто не можемо знайти ту машину. Розкажи про процес. То весь процес займає там від 4-5 годин до 24 годин. Тобто машина приїжджає, що 24 години вона вже пофарбована. Тобто її треба спочатку все обшкурити. Ми її обклеїмо. Так. Тобто... От, до речі, от як. Ну давай, покажи, от прямо на прикладі, давайте підійдемо ближче. Ну бачиш, ти от маєш. Тобто це всі елементи, вони... Ну типу то, що не треба зафарбовувати. Так, все, що не фарбується, воно закривається всі елементи. Ще цікавий кейс. Важливо заклеювати скотчем оці от умивачі скла, бо ми в перші там машин 10 не дуже то знали, що так треба робити. І пацани просто вночі зупинялися в дощ серед по трасі, знаєш, і виковирювали звідти фарбу. Дивись, я тобі розкажу, чому в нас так швидко виходить багато машин. Тому що ми не робимо, наприклад, двоє там не тремо. У нас конвеєр. Роман приїжджає, наприклад, на півгодини швидше, починає от обклеювати машину, так як ви бачите оцю. Після того я починаю її перетирати. Відповідно, Роман обклеює другу машину. Коли цю машину я перетер, я її здуваю вже повністю в боксі, і після того Роман її задуває. Я тру цю другу машину. Тобто в нас етапи всі виставлені, і відповідно, так. Потім Роман, коли пофарбував машину, вона виїжджає, і я її починаю швидко розклеювати. Тому що якщо її не розклеїти зразу, то потім цей скотч максимально важко його віддерти. Давай так, от від моменту, як тачка заїхала, і кажуть, пацани, треба прям пісець як швидко. Найшвидше ви можете зробити за скільки? Дивись, якщо підібрати грамотний купаж фарби? Нас найшвидше забирали, тобто ми от після... 3 години. Три години. До 3 годин. Ну, зафіксуємо, 3 години, так. Це якщо прям капець врал, ви за 3 години зробите. Є люди, які їхали на мокрій машині, тобто вона ще липла, людина просто сідала, каже, ну мені байдуже. Там... Ні, там не казали, що це навпаки круто, тому що вона ще більше маскується від того, що вона типу, починає болото, залипати це. Болотом. Ну, тобто... Залежить, кому наскільки швидко прям забрати. На початку повномасштабного вторгнення люди всі возили машини і фарбували, знаєш, такий блискучий блиск. Можна так казати? Блискучий. Ми ж ведучі. Радіоведучі. Телеведучі. І воно дуже харило мене, тому що я розумію, в яких умовах працюю, і що цей блиск не треба. Ці машини ми зараз фарбуємо в мат, зелений, знову ж таки, від погоди. Тобто на початку, якби там лютий березень, він був брудніший, такий коричневіший. Зараз зелень, зараз весна, і тому вони зелені. Тобто вони прям фарбують, підлаштовуючись під боророком. Так це, дивись, от ти поставиш цю машину зараз там в лісі, і якщо забудеш, да, знаєш, як в паркінгу деколи підземному в супермаркеті ставиш, а потім ходиш, реально її тут можна загубити. І в цьому і право, ну, кайф. Я дуже не люблю, знаєш, коли там червоні написи, герб України, це круто, герб України, це офігенно, але він переважно жовтий. Ну, типа, не можна. Ми відправляємо взагалі без наліпок, без будь-яких опізнавальних знаків. Ну, для чого? Зверху летить їхня вертушка, там БПЛП, який ще щось, а тут, типу, герб України пише червоним щось там за Україну. Батько ще. Батька наш Бандера. Це круто, патріотизм, це все правильно, але це неправильно з військової точки зору. Ну, типу, вони запальні тоді. А один снарядик машини нема. Щоб цю машину привезти, ми знайшли, хто задонатить, ми знайшли, хто купить, ми знайшли людей, які перевезли, ми знайшли людей, які пофарбували, потім ми знайшли
людей, які зробили підвізку, мотор, все, відправили за два дні і немає. І ми дуже такі, дуже багато роботи, яка може швидко піти на нівець. От така фігня насправді, типу, розумієш? Тому ми робимо їх тупо, хлопці більш того, ці стопи, вони потім так само вже в себе заклеюють зеленим скотчем або ще чимось, але це вже вони, тому що доставити її ще машину туди по дорогу загального користування треба. Тобто вони далі вже самі, знаєш, думають, як їм краще і що вони роблять. Ну, тобто глобально її треба знайти, її треба привезти в Україну, потрібен лист від військової частини. Обов'язково. І бабки. І все. Бабки, це, знаєш, типу, на початку, якби, то все, в мене були бабки, я шукав машини, то зараз є машини, я шукаю бабки. Mm-hmm. Зараз просто навпаки все. Слухай, але ви ніякий не фонд. От Куровський, у них фонд. Ви не фонд. Дивись, вони зробили фонд, і насправді вони правильно зробили, але то треба було робити мені ще десь там в кінці лютого, на початку березня. Фонд. Для чого він вам? Що він вам дає? Тому що я дивився один стрім, і там хлопці, які теж започаткували фонд, сказали, блін, та ми тільки, чи вони хотіли, чи вже зробили. Вони кажуть, та блін, ми стільки бюрократії лишньої з цим фондом. Тобто нам було простіше без фонду, ніж з фондом. Бо ти маєш подати запит, запит має подати запит, а тому має пройти відповідь, а відповідь має податися на погодження, а погодження має пройти через ще один запит. В результаті це ще більше кіл бюрократії, ще складніше. Для чого вам фонд? Ми, по суті, і так цю бюрократію робили і без фонду. Але ми стикнулися з такою проблемою, як ліміти на картах. І коли наші люди настільки активні, і от деякі банки блокують, там більше 100 операцій не пускають. А дуже важливо, це, ну, здається, дурість, але якщо прізвище на карті не наше, донати зменшуються в 10 разів. Так. Навіть ти мені писав, коли ти донатив наш фонд, ти написав, слухай, а там у мене вибиває Роксолана якась. Так, так. Що це таке? Розумієш, таких як ти багато, але ти до мене написав, а людина закрила і пішла далі в інтернеті блокати. Це ж все одно вона в телефоні завжди донатить. Люди довіряють кошти суто, бо знають нас. Це дуже важливо, щоб було наше прізвище. А там ліміт? Ліміт. По-друге, взагалі законом якби заборонено нашим фінмоніторингом приймати на власні карти якісь платежі. Тобто всі волонтери, які зараз збирають кошти на особисті картки, до них може прийти фінансовий моніторинг, і вони мають оподаткувати 18% з того надходжених коштів. Ну, або дати якісь підтвердження, типу, а коли ми... це фонд, то податок не стягується. Ні. Це не прибуткова. Але в тебе теж, дивись, цих 18%, які в тебе каже держава, що, давай сюди, ти прийшли якісь кошти. Ти їм кажеш, ні, це волонтерські. Вони тобі кажуть, докажи. І починається та сама бюрократія. Просто коли ти робиш наперед документи, ти цього всього вже уникаєш, бо ти, ну, чистий перед державою. Класно, нам юрист розповідав, що, до прикладу, ми займаємося автомобілями, і нам потрібна валюта. А ми, нам гроші люди скидають в гривнях, а нам потрібно от взяти долари. І ми можемо в банк подати офіційний запит, що така-то машина коштує стільки-то, нам треба стільки-то, ми офіційний фонд. І банк нам дає цю валюту по курсу Нацбанку. Не по курсу банку. По курсу банку, а не по курсу валютчиків. Тому що всі ми розуміємо, що зараз, образно, на сьогодні там долар в банку написано там 33, а в валютчиків 36, 38, 39. І ми на цьому дуже багато втрачали. А зараз, от коли є фонд, ми можемо ще економити на цьому. Тобто фонд, в принципі, вам грає в плюс. Так, ну якщо уникнути, дійсно, як ти кажеш, якихось бюрократичних запитів, ну, але мені здається... Ми багато вже дуже чули від різних друзів, знайомих, а, фонд відкрили, певно, в політику збираєтесь, а може там десь хочете заробити, а може ви там хочете собі довідку на виїзд за кордон зробити, а ми навіть про це не подумали. От я хотів запитати, чи прилітав хейт, бо люди шукають змісти приховані. Ми про це не знали. Я реально не знав. Я просто, знаєш, ти коли робиш щось, і тут тобі пишуть, а ти робиш, бо не хочеш йти на передову, щось таке. Я такий, а як воно взаємодіє? І мені розписують такі штуки, я такий кажу, люди, в що ви вникаєте? Ну, круто, що ви це знаєте, бо я навіть про це не подумав. Тобто в мене ніколи не було, треба відкусити від армії якось. Ніколи такого не було. Я не ховаюся. Я просто допомагаю тим, чим можу. І коли мені люди написали, що ми створюємо благодійну організацію, не останні люди. Реально, мої родичі навіть писали, ну, до мами там спілкувалися. В мене просто щелепа відвисала. Я кажу, але ж ви мене знаєте. Ну, от, ладно, ті підписники, хто там бачить тільки через картинку, але ми ж родичі, ви ж знаєте мене. Я би таке ніколи не робив. Я просто порахував плюси,
краще зробити фонд, щоб все було офіційно. От і все. Але зрозумій, тоді ніхто про то не думав. Був загальний кіпіш, була загальна істерика, і ти такий, типу, які документи, які фонди, коротше, давай веземо, пацанів б'ють, треба пацанам машини. І саме тому, типу, я далі працюю, власне, як фізична особа, я знаю, що в мене будуть якісь там напряги із податковою, із службою безпеки, але я і службі безпеки вже давав машину, і контррозвідці давав машину, розумієш? Короче, але... Юрка, ти всім підмазав вже, ні, да? Так, але тут не в тому проблема. Типу, я чітко знаю, кожен автомобіль пішов на військову частину, на кожен автомобіль в мене є лист і акт прийому передачі, і я знаю, що на кожному автомобілі не їздить хтось своєю дупою цивільний. Угу. Бувають, правда, моменти, коли начальники частин десь собі там, о, прикольна машина, покатаюсь я по розташуванню, але ми дуже стараємося працювати з внутрішньою безпекою і давати таким начальникам трошки пізділі. З якими проблемами ти найбільше стикався під час пригону авто, чи, можливо, в комунікації з бійцями? Були якісь жорсткі трабли в цьому процесі? Дивись, вже там після 2-3 тижня вже не було. Спочатку це найбільше було, власне, кордон, бо ми не знали, як його правильно перетинати, щоб автомобіль не розмитнювати. Механіка. Так, механіка самого. Але проблем не було. Були проблеми там, коли, ясно, що не всі машини можуть бути ідеальні. Коли ти її купив, вроді би окей, ти приїхав сюди, сервісмен, прекрасний є чоловік Мар'ян, який ремонтує нам всі автомобілі, він подивився, каже, Юра, там внизу. Просто піздець. Я такий, ми вже купили. Mm-hmm. І ми її там її робили, підшаманювали, це трошки довше, але все рівно видавали вже дуже круту машину. Якихось супертраблів не було. Крім того, що коли там тобі дзвонять пацани, яким ти тиждень тому дав машину, кажуть, Юра, треба машину. Я кажу, ви чого, офігелі? Та, ну, типу, багато ж бригад, я хочу якось всім допомогти. Вони кажуть, нема. Вже нема. Тобто бувало таке, що за тиждень вже машини... До тижня. І це, типу... Це нормально, знаєш, я спілкуюсь, тому що я віддаю, або волонтери везуть там в Дніпро, в Харків машину, або бійці приїжджають до мене і забирають машину. Відповідно, я з ними спілкуюся. Стараюся взнати, якби то, що вони не можуть ні по телефону сказати, ні в месенджера, ні навіть в сигналі, знаєш. І я знаю якусь оцю обстановочку, яку до якої я зараз ставлюсь холодно. Ну, насправді, я такий, та війна, та там сталося, там 200, там 300. Атрофується почуття оце, знаєш, типу жалю, але і слава Богу, бо інакше я би здурів просто. Кава. Не супер моцно. Що, за перемогу? Будь здоровий. Кавуською. Чи ставлять тобі бійці якісь там вимоги до автомобілів, якщо це можна так назвати? Ну, не знаю, прохання, рекомендації? Це залежить від підрозділу і де він працює, і як він працює. Тобто, от цей автомобіль має кунг, бачиш? Ну, тобто, кришка. Є, буває, такий кунг більший, але кришка. Відповідно, сюди не поставиш вже турель, не поставиш кулемета. Але тобто я списуюся з хлопцями, кажу, куди, бо є кун. Я можу його забрати і переставити на інший пікап. Він, ні, нам возити БК, якраз добре, що закрито. Є хлопці, кажуть, нам треба кулемет поставити. Відповідно, їм треба відкрити кузов. Є хлопці, які кажуть, нам просто треба возити багато боєкомплектів, і ми їм шукаємо буса. Якогось повнопривідного, але буса. Відповідно, щоб було місце. Зараз, от, власне, машина приїхала, там 15 посадкових місць. Спеціальний був запит перевозити велику групу бійців з локації на локацію, там треба було багато місць. Ми знайшли буса, в якому 15 посадочних місць. Це досить таки багато, щоб це не був, знаєш, автобус дерев'яний якийсь. Це бус, але, типу, має багато посадок. Тобто це питання для кого і для чого і кому. Скажімо так, це не їхня якась хотєлка, це реально вимоги їхнього підрозділу завдання. Так, тобто є снайпера, в них там якісь свої штуки. Тобто це дуже, дуже по-різному. Тому що Сашка, наприклад, казав, у нього був пікап, і він там дзвонить, каже, в мене є пікап, тому хто по черзі. Йому кажуть, єдиний нюанс, що праворульний. А ні, праворульний ні, давайте ліворульний. Ну, це вже, типу, знаєш, типу, це вже вимахується насправді, тому що... Це вже означає, що не так сильно тобі і треба. Тобі дарують і дарують, то неправильно. Тобі чи вашому підрозділу дають автомобіль. Якщо він конкретно не підходить на задачі, то так. Яке кермо, знаєш, колись навіть була мулька, що праворульні машини, от англійці, прикольно, тому що, типу, орківські снайпера ціляться в водія, типу, на ліву сторону. Потім мені вже бійці розказали, що все фігня, то все легенди, але насправді кермо абсолютно неважливо. Абсолютно неважливо. Прохідність і питання, скільки людей в групі працює. Тобто я не везу, до речі, однорядні пікапи або є полуторки, такі маленькі, знаєш, кабінки. Тому що там місця нема. І переважно якийсь спецпідрозділ, вони працюють в групах по 4 людини. А ще плюс них купа на собі зверху, розумієш? Ну так, тому, уявиш, снаряги куча. От з тим всім все рівно сюди навіть поміститься, це, знаєш, отак важко. А люди женуть полуторні, там, знаєш, ззаді отка маленька дверка, і там отак місце. Якраз для наших з тобою дітей. Так, щоб, знаєш, типу, поїхати в Карпати. Ну, ясно, явно не для бійця в БК повному. Як ви вирішуєте, кому віддавати машину в першу чергу? Тому що я розумію, запитів більше, ніж в тебе запитів? Є тачок. Дивись,
дивись, за перші два тижні, відколи я почав цим займатися, прилетіло більше 300 запитів. Я просто питаю, щоб це була хоча б, ну, типу, хоча б перша ліпша нульова лінія фронту. Тому що я розумію, коли, знаєш, оце, в нас завтра хлопці виїжджають на передок зі Львова, в них нема машини. Я кажу, хто за хлопці? Та вони там з тероборони, типу. Я кажу, їх ніхто на нуль не кидає зразу. Зрозумійте, їх кидають на другу, третю лінію фронту. Вони освоюються, окопуються, десь там є які, причому там в будівлях, які живуть не обов'язково в палатках чи в бліндажах. А потім йдуть на нуль, зрозумійте. Коли відправляють з точки дислокації, типу Львів, там Франик, ше-ше-ше, це не от-от і стоїть орк, і треба його валити. Тим більше в нас війна зараз, в нас війна артилерії, в нас повітряна війна. Такої війни не було прям ніколи. Натівські інструктора приїжджають, кажуть, ребятки, ви будете після цієї війни приїжджати до нас викладати. І вчити нас, тому що в нас такої ще війни не було. Зовсім інша війна, тупо інша війна. Тому на машинах так само їздять і кулеметчики, на машинах їздять пілоти дронів. І це також дуже круто. Мені давали навіть розмір коробки від лелеки. Типу, і казали, нам треба пікап, в який влізе вона. А насправді там вона от настільки, коротше, не влазить. І ми шукали, розумієш? Тобто, і тому, що вони приїжджають, вилетіли, самі поїхали десь, від'їхали, зробили справу, приземлилися, поїхали. Оце круто. От тепер така війна. Єдина що штука, в мене зараз от робота, окрім типу пошуку машин, в мене робота от з Сашкою так само. Вони коли почали цим займатися, я вже цим займався довгий час, він в мене консультувався. От, власне, консультація для того, щоб не привезти фігню. Не привезти хірову машину, не натупити з документами, щоб тебе митники польські три рази проганяли. Отут я зараз дуже багато людей консультую по тому, як це зробити. Але я не хочу всім допомогти і всім завести. Я цього не зроблю фізично. Притула завіз там 200 там щось там машин, розумієш? Типу, це притула, ну вибачте мене, типу. А тут якийсь бородатий хуй за 3 місяці 30 машин привіз, розумієш? І тому, типу, якщо є люди, які там, я зберу, я там своєму куму, брату поможу, збирай, помагай. Пиши мені в директ, я допоможу чисто консультативно, типу, що треба, як краще. Або там, є там Hyundai Taracan і є там Mitsubishi Pajero Sport. Який краще, розумієш? Я знаю, що в тих Тараканах хірова паливна система. А солярка, яка там, ну ти розумієш, якої вона якості. Це, типу, не, ну, в мене тут, до речі, ще польською повний бак є, я так її ціню і бережу. Ну давай, не вимахуйся, не вимахуйся вже. І все, і паливна система стає, і машина стає, розумієш? Добре, поміняємо фільтр, поїде, а може і форсунки забиться, і все, і просто біда. Дивись, тобто, чисто хто називає машину таракан? Прекращайте це, прекращайте. До речі, нам є таке. Слухай, скажи мені, будь ласка, ті, хто ремонтують машини, роблять це на благодійних засадах, чи все-таки їм треба заплатити? В мене є, власне, от мій прекрасний Мар'ян, він ремонтує і Романого Почилу на Бандеромобілі, і вже Сашці так само ремонтував. І це просто людина, яка не відмовляє нікому і не бере за то абсолютно нічого. Лише запчастини, які... Це. Капець, тобто я він деколи... це все на благодійних засадах. Так, я деколи стараюся, знаєш, там на пару сотень гривень більше дати, він каже, нахера, я кажу, тому що в тебе дитина така сама мала, як в мене. А він просто з дня до ночі це робить. Блін, просто... які круті у нас це люди. Це офігенні люди, при тому, що реально ми знаходимо просто якусь запчастину, якої нема в Україні. Слава Богу, є логістика з Польщі, знаєш, тому що от, а вона без неї не поїде. І от польські, наприклад, пікапи, поляки погано дивляться за повноприводною трансмісією. Mm-hmm. Тобто в них там переважно кардани, хрестовини ніколи не змащені, вони хрустять і вони розвалюються. Європейці там далі трошки краще дивляться. З Швеції, з Норвегії там вологий і холодний клімат, і там гнилі машини часто попадаються. Ти маєш, ну тобто, такі, знаєш, маленькі нюанси, але ти маєш вже бути готовий. Так, Юрка, там зі Швеції є машина. Я кажу, лізеш під. Ну, дивишся, що там. Юрка, там піздєць. Ну, все, до побачення. Тобто, я вже розумію, звідки машина і які проблеми з нею можуть бути. Юрка, що для тебе найскладніше у волонтерстві? Скажи мені. О 4 місяці ти впахуєш день в день. Я на тебе дивлюсь, відчуття, що ти не відпочивав ні дня. От, напевно, то, знаєш. Тобто, в мене був день народження, я собі зробив один вихідний. І все. Блядь, реально і все. Та нема нічого складного. Складне це питання. Ну, воно ж по-любому питання тебе морального. Накатує на тебе. Фізична штука, я вже давно про неї забув, типу, знаєш. Типу, фізичної втоми нема, якщо є сьогодні, завтра все буде добре. Морально, так. Да. Морально це коли ти там тримаєш зв'язок з бійцями, шукаєш їм машину, а все, а бійців вже нема. Вони загинули. Твоя сім'я була якийсь період в Італії, дружина, дитина маленька. Зараз вони повернулись. Угу. Тобі морально, емоційно, фізично легше, коли вони там чи коли вони тут?
Фізично легше, коли вони там, бо дитина річна вимагає дуже багато зусиль. Морально, ну, типу, ти розумієш, що ти не бачив дитину свої 2,5 місяця. Твоя дитина почала ходити, говорити, говорити слово «тато» через відеозв'язок. Ну, типу, вона коли в перший раз це сказала, я такий... От, це моя особиста мотивація ненавидіти Путіна і всю Росію. Тобто не через те, що там війна, та це фіово, це моя країна. Моя особиста мотивація, я не бачив, як зробила перший крок моя дитина. Мені цього вистачає, щоб їх ненавидіти. Для того, щоб моя русофобія тупо завжди, все життя була недостатньою, розумієш? Типу? І все. Зараз вони повернулися, мені морально набагато легше, тому що я бачу, як моя дитина прокидається, яка вона крутезна. Ясно, що я за них переживаю. Я дякую львівському ППО, тому що вони просто якісь, знаєш, боги, вони неймовірні, як вони захищають західний регіон. Зараз, от коли звільнилася Київщина, люди повернулися. Я бачу просто, як люди повертаються до свого буденного життя. Ті, хто різко був перейшов на українську, тихаря переходять назад на російську, знаєш, воно попускається. І найгірше, щоб ми це пам'ятали. От, типу, я дуже прошу абсолютно просто кожного, не забути це через рік, два, три, п'ять. Перемога буде. Коли вона буде, я давно, типу, не плекаю ілюзій, надій, що це станеться завтра. Ще. Вона буде. От, типу, найголовніше це не забути. Ми, я особисто, пісню «Ой, у Лузі червона калина» знав з 3 років. Бо мої діди, батьки і мій регіон, і моє коло спілкування їх співало. «Лента за лентою», там під Львівським замком. І коли ця пісня зараз стає, знаєш, типу, нове життя їй Андрій Хлебнюк дав, я дуже тішився, і люди такі, о, прикольна пісенька. А я такий, сука, от воно що. Типу, тому що я її знав в дитинстві, тому що я виховувався з тими якимись правильними патріотичними почуттями. Саме тому я тут, і я знаю, за що ми боремося. І от головне, щоб наші з тобою діти, які приблизно одного віку, знали, коли виростять ті пісні, знали, що було, і не пробачали тоді. Ні через 5, ні через 20, ні через 30 років. Ми будемо розказувати, знаєш, оці історії, як колись там діди розказували. Не діди воювали, блядь, а розказували реально партизанщину, реально про бандерівців, які вони були. Ти був русофобом до 24 лютого? Жорстким таким? Ні, жорстким не був. Я, типу, я був, знаєш, як мені казали, а ти, типу, откуда? Я кажу, я львів'янин, який живе в Києві. Я завжди так говорив. Я ніколи, бо львівські підйобували, типу, о, ти вже київський. Я кажу, ні. Я там всім говорю, я завжди спілкувався виключно українською, і я завжди кажу, я львів'янин, який живе в Києві. І я за 5 років у Києві став навпаки толерантніший. Тебе Київ затолерував. Так. І це дуже фігово. Мені зараз за це соромно дуже сильно, розумієш? Що я недостатня моя русофобія була. Та, типу, я продвигав українську мову, я спілкувався виключно нею. Я там дивився правильні пабліки, в мене була правильна позиція, але я не хотів вбити або хоча б дати в морду людям, в яких була там, ну, гірша позиція, да, проросійська позиція. Я просто такий, а вони, блядь, кончені. Ні, треба було не вони кончені, треба було їм плювати в морду або давати в морду, треба було їм говорити. Тому що половина з них зараз, якби, стали... Горе патріотами, половина з'їбалася, розумієш, типу? І зараз ти такі, а вони зараз типу, повертаються і такі, типу, все, ми за мир, все, Україна, слава Україні. І ти такий дивишся, сука, ну просто шваль, розумієш? Артисти, з якими я працював постійно. Знаєш, якщо артист до 24 лютого не мав жодної україномовної пісні, то все, він автоматично йде нахуй. Жодної, бо не треба було. Бо була яка різниця? Бо а зачем? Мене і так всі розуміють. А тепер я пишу україномовний альбом. Я пізде. Знаєш, коли дуже смішна ситуація, коли не буду говорити артиста, але коли на якомусь там благодійному концерті в Європі виходить український артист, і єдине, що він на благодійному концерті може заспівати, це 18-й раз «Ой, у Лузі червона калина». А зі свого репертуару нуль, тому що не було жодної україномовної пісні. І я такий, ну, може ти десь проїбався тоді? Може не треба було навіть тоді їхати на той концерт благодійний, співати «Ой, Лузі червона». Ну, не треба було. Вже сиди, блядь, мовчи, ну, типа. Ну, ти не зробив до цього ні кроку. І тобі було пофіг, з ким співати, їздити в Росію, чи співати з російськими артистами, чи писати їм пісні, чи робити дуети. Тому що музика вні політики, спорт вні політики, що там у нас ще там? Та все, блядь, вні політики. Все вні політики. І типу, а тепер вони стали капець патріот. Але найгірше, знаєш що?
що таким чувакам, як Хливнюк, Друга Ріка, Скай, Хас, не знаю, Антитіла, Без обмежень, що вони просто молодці. Ну, типа, да, ну а що? Вони співали українською, вони співають українською. Ті пішли в тероборону, ті виступають, вони просто молодці. Їм ніхто не скаже, чуваки, блядь, ви були правильно, ви правильно все казали, ви завжди були за українську мову, за українську музику, за українську культуру. А тепер вони просто окей, типу, бо вони не змінилися. Ну, типу, бо вони далі продовжують свою лінію гнати. Зато, блядь, отой перейшов на українську, ота написала, та написала пісню українською, той зняв якийсь ютуб українською. Ого, все, герої, блядь. Сука, як. Зараз вже Київ інший був до війни, після війни я дуже надію, що поміняється ще більше. Але оця вся пиздота, яка поки що перейшла на українську, за півроку, побач, помалесенько буде відкатуватися. І там, на тому рівні, називаємо шоу-бізнесу і там культури чи ще щось, я впевнений, що ну, типу, нічого сильно не поміняється. А ті пацани, які продвігали все життя українську музику і культуру, вони будуть далі просто... Молодці. Слухай, але дивись, давай от один приклад. Я не знаю, чого я взагалі вирішив за нього згадати. Блять, Винник, сука, де він? Це окремо. Я дуже хочу, типу, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Я зроблю це відео, яке називається посилання внизу. Яке називається шоу-бізнес, йоб твою мать. Я вже придумав цю назву відео. Шебе є теме. Шоу-бізнес, йоб твою мать. Категорії оцих, знаєш, типу, від просто русських, типу там Лепса, до типу Хливнюка і Антитіл, типу так. І просто градацію. І я думав, там, кого віднести, там, куди там Манатька, куди Хливнюка, куди ще щось, куди того. І я такий, Винник, а він унікальний тіп, тому що, а де він, блядь? Де він? От, де я Винник? Так ржав, типу, хтось заявив позицію, хтось не заявив, хтось мовчить, хтось перейшов ще, тупо нема. Тіп просто... Причому, ну, типу, він в мене був неодноразово на інтерв'ю, він україномовний з народу, типу, з народження. І пісень його пісень багато. Та естрада, яку там не я, ти слухаю, але тим не менше, тих вовчиць було мільйон. Типа, та в той час, перший день, заявив, вистрілив, пиздуй в Європу з концертами. Він жив в Німеччині ж купу часу, в нього там є аудиторія. Збирай стадіони, ті вовчиці будуть тепер ще крутіші. Я не знаю, де. В нього кажу, в ньому, в моєму рейтингу, типу, шоу-бізнесу, буде тупо окрема прослойка, і там буде, походу, тільки він. Бо дати решт... Винника буде новий термін, знаєш? Бо походу, всі решта хоч якось або заявили. Або якщо не заявили, то їх, ну, типу, ми на них ставимо хрест. А він його нема. Друзі, якщо ви знаєте, де Олег Винник, напишіть нам в коментарях. Взагалі, пишіть коментарі під цим випуском, лайкайте. Розшукується, знаєш, тобі треба зробити. Контент. Після цієї розмови дорога Юрчика на наше радіо, та на любе, блядь, радіо дивись, закрита. Моя дорога до адекватних людей, які люблять Україну, буде завжди відкрита. 100%. Якщо мені скажуть, що щось не так, ну то йдіть нахуй, значить ви погані. Ну, я не вважаю себе поганим. Не вважаю, що я говорю щось погане. Деколи агресивніше, деколи якось емоційніше. Але я говорю ж якось правильні речі. Просто можна бути спокійним, а можна, от, типу, деколи прориває. Путін здохне, війна закінчиться? Mm-mm. Вона якось, типу, переросте. Якби він здох десь на перший місяць-два, коли вони, знаєш, типу, такі, та вам жопа, напали, получили піздюлей і такі, блядь, і ще він здох. Ніхіра собі. І якби він тоді здох, то оця його вся, типа, як це, світа, да? Структура, вони б сказали, йопта, ні, все, тихенько, вибачте, будь ласка, ми більш так не будемо, репарації. Типа, ми б їх поназивали ще 10 років, типа, уродами, і все би, ну, якось би воно заладило. Зараз ні, тому що, ну, типу, Коліщатко, знаєш, як колись казали, запущене. І, ну, типу, а уяви собі, для нього це вже, ну, типа, кажуть, що це там хвороба, рак, ще щось. Ну, типа, щось там є, да? Ладно, але менше з тим, типу. Це чувак йде на останній крок. Ну, типа, в нього дороги нема. Він такий, ха-ха-ха, я вже до кінця, мені втрачати, вообще, пахую, я скоро помру, країна моя, та пахую, дружина, діти, там ще щось, вже давно в світі, в Європі. Типу, він йде тупо на all-in, знаєш, як покер, mm-hmm. типа, він пішов all-in. Відповідно, він сам не зупиниться. Коли він здохне, воно якось зміниться. Але як тут питання, наскільки ми їх далі продовжуємо зараз валити? Якщо ми їх далі продовжуємо добре валити, відтісняти території, то як тільки він здохне, вони такі, йопти мать, треба щось робити, бо всі криють. Там жопа, ну чувак, типу, я не з тих, знаєш, що типу, в Україні все офігенно, а в Росії там біда з економікою ще. Але я дивлюся якісь реальні речі, і я розумію, що мені не то, що шкода цих людей, бо їх не шкода нікого, але такі, типу, ребятки, во болото. Ви в ньому, і вам підходить, з вами щось не то.
Ну, типа, я встав в говно, я такий, йоп, твою мать, треба йти митися. Вони такі стали, воно такі, та добре, нічого, ще друга ще є так. Нога, знаєш? Типу, от, типу, найгірше то, що їм підходить, це найгірше, мені їх не шкода. Давай ну, так. Ну, як? То, що вони кончені, ви, блядь, кончені. От вам резюме, блядь, гнийте в своєму болоті. Та перестань, не буде, це ніхто з них дивитися. Але, ні, приходить русня в коменти, приходить русня в коменти, пишуть там, блядь, слава Росії. Пиздуйте нахуй, блядь. Здравствуйте, скоро вам усім пизда. Та в тебе там є камера, ти можеш туди сказати. Ні, а нормальні українці, пишіть коменти, лайкайте, підтримуйте україномовний контент, щоб це відео, оп, і всі знали, які України круті люди живуть. Це я про йому шаровари там і це, знає, він такий, зробив, знаєш. Коли і чим закінчиться ця війна? 2-3 тижні. Ні, бути відвертим. Арестович, це ти? Ми, направду, перших півтора місяці ми вірили в те, що вона закінчиться швидко. Ну, ми там говорили про червень, липень. Ми думали, що так буде спина вже боліти, знаєш. Ми думали, що воно типу, так, десь от легенько заколить, і ми закінчимо турбувати. Це така штука, а не перманентна. Я чому питаю, чи готові ви, не знаю, ще півроку, рік, продовжувати займатися цією справою. Ми говорили про це вчора, до речі. Ми говорили про це вчора. З перемога вимірюється в кількості машин. Знаєш? І він каже, ну як ти думаєш, ще скільки? Я говорю, ну дивись, в залежності, я кажу, ти думаєш, яка там дата? Він каже, ну я почув, що там може вересні. Вересень, я говорю, ну якщо вересні, то значить 300 машин загалом буде. Він такий, та ні, я говорю, ну а як, ну та так, типу. Я говорю, ну я, чесно кажучи, думаю, що ми 500 вигнемо. І Роман такий, я не хочу того чути. Ну, я думаю, що 500 ми вигнемо. Чим і коли, на вашу думку, закінчиться ця війна? Я просто, в мене є якась така думка, що ну, війна – це ж не тільки збройне протистояння на Сході. Війна – це з нашої країни вимести все російське, тому що поки воно є, воно якби просочує нас. Це як якась ракова пухлина, яка всілася, і от нам насаджували там з партії ОПЗЖ, з якихось різних російських пісень, з книжок. Нам же ж цю всю тему впарювали дуже довго. Але тоді ми думали, що це якась дружба, що це просто сусідня країна. Зараз ми чітко розуміємо, що це ворог. І от, на мою думку, поки ми не викоренимо взагалі абсолютно все російське, поки наші діти не забудуть російську мову, ми не можемо говорити про якусь таку повну перемогу і повну незалежність. Тому що все одно, от навіть військові дуже часто розказують, що в деяких містах їх рашистів зустрічають з відкритими обіймами. В деяких містах позиції наших хлопців здають місцеві, тому що вони десь ще вірять досі в цей русський мір. І поки ми взагалі не відокремимось зовсім від всього, всього російського, повне забуття, тоді тільки буде перемога. Це як з Грузії, пам'ятаємо, ну, їздили, подорожували в Грузію, і ми очікували, що це якби там російськомовне є населення. І ти не уявляєш, як я приємно здивувався, що там ніхто не розумів російської мови. Я пишався Грузією, і я впевнений, що Україна переможе в цій війні. Я думаю, це не так важливо, а важливо, якими жертвами, втратами ми цю перемогу здобудемо. Оце найболючіше, знаєш. Коли спілкуюсь з хлопцями з фронту, вони не кажуть час, вони кажуть кількість людей. І хочеться, щоб це була мінімальна кількість. І ми, я думаю, переможемо. Ну, хлопці наші круті, дівчата теж, які служать, медики, волонтери, всі. Ну, типу, нація крута. Працюємо над цим всі разом, для того, щоб вигнати ту орду і щоб вони більше сюди не сунулись, щоб вони зрозуміли, що тут їх не чекають. І всіма можливими методами, способами кричати треба про це, не забувати, допомагати, донатити. І тільки тоді, коли ми об'єднаємось, тільки тоді можлива перемога. Твоє резюме. Чим і коли закінчиться ця війна? Коли, не скажу. Ну, типу... Ну, ти віриш в те, що це може роками тривати? Так. Так само, як може за там три тижні, місяць-два закінчитись. Я не кажу завтра, але це може за пару місяців закінчити, може за пару років. Ти готовий пару років тачки для ЗСУ возити? Якщо в мене буде на то, типу, донати і ще щось, то звісно так. Але тут питання в тому, що нам, типу, треба звітам. От це ленд-лізи, постачання, європейська допомога. Чим більше на зброї, тим більше ми хуяримо їх, тим більше вони бояться. Це, типу, ну, це причинно-наслідковий зв'язок, розумієш? Тому, типу, коли це закінчиться, я не скажу. Чи це закінчиться нашою перемогою? Ну, сумнівів якось, типу, немає. Найбільше питання часу, бо час – це загинувші воїни. От і все. Оце, це, типу, найгірше. Нема ціни, типу, машині.
ця машина там 6 тисяч баксів, це херня повна, розумієш? Є ціна людини. Вона якась, типу, як юніт, їй не можна грошима. От людина, її життя. І чим далі триває війна, тим більше у тих юнітів вмирає батьків, синів, дітей. І тут, типу, проблема тільки в тому. Коли вона закінчиться, не знаю, перемога буде та, коли, яким чином, як воно буде виглядати, та хер його знає. Я не вірю жодній людині, яка зараз мені скаже, от буде так, от буде тоді, от буде стільки, от буде... не вірю нікому. Навіть бо це не цьому ніколи, але типу це не знає ні Байден, ні Путін, ні Зеленський, ні Шольц, ні Макрон, ніхто цього не знає. Нема, типу, там, що чуваки десь вже домовилися, або що, такого нема. Тому не говоріть, типу, фігні, не пишіть, як воно буде. Допомагайте зараз, щоб отих життя, ото то юніт життя людини, щоб їх просто більше вберегти. Все. А далі вже воно, типу, далі не нам з тобою вирішувати. Ми з тобою просто бородаті типи, які стараються хоч щось робити для цієї країни. Але ми там ніфіга ж не рішаємо. Я хочу закінчити на позитиві. Юра вже сказав про те, що в нього є свій YouTube-канал. Давай, про рекламу, як він називається? Дивіться, YouTube-канал Рихлик, я обіцяю випускати туди, окрім автомобільних відео, тому що я тестував автомобілі. Я от хочу запитати, що буде з твоїм YouTube-каналом? Він буде розширюватися, я буду робити стріми, і зараз є в процесі один соціальний крутий проект, власне, для зборів коштів для Збройних сил України. Єдине питання – це мої лінії. І мого часу, бо реально ці патечки займають дуже багато. Але я буду старатися показувати, що я роблю. Тому дивіться, якщо типу від Сереги зараз прийде, скільки там людей? Давай, ну скажи. От там якась, ну скажи, я не арештович, я не хочу робити прогнози. Я просто хочу, щоб цей контент підпишіться, і це буде для мене стимулом просто показати вам ще пару відео про тачки. Бо ми приганяли офігенні, приганяли високі і веко військові італійські. Ми приганяли не лише пікапи, а й трушну військову техніку. Тому коротше, Юрчик пообіцяв, що буде займатися своїм Ютубом. Ми залишаємо посилання на його Ютуб-канал. Ми залишаємо картку для донатів. Так само ви зможете задонатити на авто для ЗСУ, підписатись на канал, дивитися відоси. Взагалі підтримуйте україномовне, дивіться україномовне, дивіться україномовний контент, лайкайте, коментуйте. Тільки так Ютуб розуміє, що це цікаво і просуває це відео далі. У пацанів є свій Ютуб-канал, вони почали навіть раніше за нас. Ютуб-канал, який називається «Ромка як». Є два варіанти. Є робоча назва «Мустан за зарплату», він так і шукається в Ютубі. І ну, називається він МЗЗП «Картон». Тобто «Мустан за зарплату», «Картон». «Картон» — це типу, наш підхід до автомобілів. Це різновиди автомобілів, «Картон», не знаю, все щось якось так народилось. Так от, яка доля вашого Ютуб-каналу? Що з ним буде далі? Станом на 24 лютого за рік ми заробили на «Мустанг». Ми купили «Мустанг» 83-го року, трушний маслкар з 5-літровим V8 на автоматі, заднім приводом. І ми з Ростиком мали план, в нас там вже було розписані етапи, що ми мали зібрати машину і розіграти серед наших підписників нашого каналу. Коротше так, «Мустанг» ще не розіграли? Не розіграли, є шанси. До речі, у нас є ідеї з приводу того, чи розігріти його серед підписників, чи, можливо, віддати комусь крутому ЗСУ. Якомусь ветерану. Крутому волонтеру. Ну, тобто ми вже думаємо в тому напрямку, щоб, можливо, ну, це дійсно автомобіль, який власник буде цінувати, і ми хочемо зробити його круто. Тим більше ми планували затягувати в плівку, а ми тепер вміємо пофарбувати цей автомобіль. Хакі кольором вміємо фарбувати, тому я думаю, що «Мустанг». «Мустанг» в кольорі хакі – це буде виглядати. Матовий, і ще, якщо було якомусь ветерану ЗСУ, напиши в коментарях, між підписниками, чи комусь волонтеру, чи ветерану ЗСУ. Народ, підписуйтесь на YouTube-канал пацанів, який називається «Картон». Ставте лайки, коментарі, взагалі поширюйте україномовний контент. На наш канал теж підписуйтесь, це дуже і дуже важливо, щоб україномовного контенту ставало більше. Посилання ось тут під відео. Залітайте і дивіться, і можливо «Мустанг» вигравайте. У вас зараз є шанс звернутися до всіх, хто нас подивиться, і сказати їм от від душі, від серця, все, що хочете. Ваша камера туди. Найперше, просто хочеться подякувати всім, бо я впевнена, що багато хто з вас вже стежить за нашою діяльністю, допомагає, донатить. І завдяки саме вам ми швидко так рухаємось до перемоги. І треба просто не зупинятися, треба вірити в найкраще, допомагати одне одному, не розводити ніякі срачі, розставити собі пріоритети, що для вас цінно, і йти до цієї цілі, до нашої перемоги. Хочу всім подякувати, хто підтримує, хто донатить. І хочу сказати, що точно є люди, які вас люблять в цьому житті, вони зараз знаходяться на фронті і в тилу. Тому все буде гаразд.
всі реквізити, всі картки, всі посилання ми залишаємо в описі під цим відео. Дякую. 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 Всякому. Юрчику, сказав, я тобі сказав, молодець. Дякую. Дуже дякую. Дякую, що прийшов, дякую, що заїхав. Пам'ятайте просто і підтримуйте Збройні Сили України, вони наші боги. Пані і панове, мене звати Юра Рихлик, я український волонтер і купую автомобілі для Збройних Сил України. Саме цей пікапчик зараз відправляється для того легендарного полку, який базується у місті Маріуполь, а ще на нові пікапи треба ваші донати. Тому в описі під відео буде це все. Слава Україні, слава нації і піздець Російській Федерації буде зовсім скоро, я вам обіцяю. Ти вже вирішив не залазити. Тут коробка Super Select і вона реально може досить таки багато. Калюшка. Юра, Юра. Хорош. Юра, Юра, друга група. Щоб в мене не було після цього тріпу. Йо-моё. Ю. Добре. Добре, йдемо. Вітаю. Це капець. Але він їздить. Ні, круто, круто, дякую. Пацани. А тепер попизденьки попизденьками. А ну-ка, покажіть, як до роботи. А ну-ка до роботи. Встали. Покажеш нам трошки процес, покажемо, як це фарбується, як це шліфується, як це працюється, клеїться. Все, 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 давай. Сергій дуже позитивна людина. Пане Сергію, один з перших, та чи з перших, єдиний, хто написав мені ще до офіційного листа, лист від руки. Пан Сергій розказує, що це був крик душі. Не тільки в нього душа кричала, але й його доньки, яка теж мені от такі великі текста написала в Дірект. І мене це якась історія розчулила. Розчулила по-особливому. І надихнула допомогти йому обов'язково. Те, що праворульна автівка вас не бентежить? Ну, бентежить, не бентежить. Научимося. Слава Україні. Героям і слава. До перемоги. Дякую. До перемоги. Дякую. Ну все, сідайте, пробуйте.